Доброго дня. Сьогодні їхав випускати матки і вирішив, я їх сам випускаю, як я вам казав давніше, ще кілька років тому, як я їх останній раз купляв. Я їх підставляю в кліточку. Ну, в кліточці підставляю у відводок і через та якби дві ночі, через дві сутки я приходжу і їх сам випускаю. Але не про це розмова. І тут по дорозі в мене є точок з першими відводками на плідних матках, які я зробив. Думаю, стану, подивлюся, що тут робиться. І виявилося, що їм треба рамку додати. Треба було то, багато людей скажуть, треба було зразу зробити, дуже багато хто так робив у нас. Я так не люблю робити, бо тому що ніхто не знає наперед, яка буде погода. Ви дасте забагато рамок туди і потім бджола стає слабка і вони не розвиваються дуже добре. Стається це, як воно по-українськи, оскосфероз, ну такі білі. Личинки білі робляться і бджоли то чистять, і то немає значення, яка матка, вона добра, не добра. Якщо холодно або мокро, бджола не літає, а розширили засильно, і це є проблема дуже багатьох пасічників, які цього не можуть зрозуміти у нас тут. І так, зараз покажу, тут ще одна мені лишилася, на цьому точку 50 є. Трошки менше, бо кілька не приймило матки, але вже там бігають маленькі ці, самі собі бджоли зробили. Але покажу трошки. Ну, чекайте, камеру треба якось поставити. Ось. Так, рамки підготував собі, приїхав подивитися, тут в мене, ми привезли меду. Є 6 корпусів меду, а лише було 2 корпуси. Сподіваюся, що видно. Це відводки зроблені тільки на одну рамку розплоду. Так як я колись, 2 роки тому я показував, як я роблю відводки. Ми піднімаємо рамку розплоду. Сильна сім'я. Що я роблю? Беру рамку розплоду, піднімаю, беру рамку розплоду, стрясаю бджоли з неї, ставлю туди порожню назад сім'ю, беру порожній корпус, роздільна решітка, порожній корпус. Посередині ставлю ту рамку з розплодом, даю рамку з медом і даю рамку з сиропом. Наливаю сироп, як я колись показував, там подивитися, колись може ще покажу. Звичайна банка від кави, багато дирок має, і пішов. І так як ти бджолу піднімаєш до гори, і бджола приходить до розплоду на ті дві рамки, це все ж тут було. Рамка розплоду, рамка порожня з сиропом і мед. Ми тут неділю тому додали одну рамку, я був вагався, давати їм 5 рамок чи не давати їм 5 рамок. Погода була не дуже, зараз може бути голосно, бо поїзд їде. Достали ті поїзди, близько до колії. Ось, я вагався, давати, не давати, бо погода була не дуже гарна погода у нас була. Я, коротше, рамку не дав, і от що тепер робиться. І так, прийом оцих 50 штук мені не дуже сподобався, багато не прийняли. Ну як багато, так. Вроді 12% не прийняло маток. Менше ніж 12%, бо тому що дві були вже мертві у квіточці, як я їх прийшов підсаджувати. Так що, ну там 10% чи все одно це дуже багато. Це от чому одна з причин, чому я перейшов на свої маточники і сам відводжу матки. Тут бачимо
ну, ви не бачите цього, тут є перга, і вона почала сіяти. То цю рамку я не буду відставляти з розплодом на стінку, бо тому що, щоб не було, ну, щоб не розділяти їх. Ось, це от розплід. Одна рамка. Ці матки я отримав 21-го. Першого травня. Чи коли? Коротше, сьогодні що у нас? 10-го. 20 днів тому. От коли це відводиться треба? Оця друга рамка розплоду. Це вже є розпліт матки. Тому що вже цей розпліт, що був, вже давно повиходив. Це порожня, ми підклали були минулого разу. Розсіяна. Зазвичай я це так не роблю, це щоб просто показати. Що я роблю? Я просто розсуваю, відсуваю рамки. Дивлюся на крайню рамку, що там є, чи там кайросплід, чи там мед. Якщо там кайросплід, я підсуваю все до середини, якщо там мед, я відсуваю мед до стінки і ставлю порожню рамку. Ось. Далі, вроді давали мені запитання, чому я купив матки, а не свої виводив. Як знаєте, я вже казав, дуже багато цього року у нас бджолів пропало. Не то, що в нас, а в цілій Канаді дуже багато. Та у мене не минуло то. Я втратив десь 70% бджолів. Ну, не 70%, я вже обманюю. 50% я втратив бджолів. З основних сімей двохкорпусних, що йдуть зиму на дворі, пропало 70%. Ну і 20% пропало з шестирамочників. Пропало би менше, але от ці особливо ці самі шестирамочники з минулого року, вони ж були гарно отеплені. Я ж зробив спеціальні для них отеплення. Після того, як ми з будинку з димівника їх висуваємо, а от ці ж у мене корпуси, отут я вам зараз показував, вони є на дві сім'ї. На 2 відводки по 5 рамок. Хоча вони мають і отеплену цю кришку, дах, отеплений верх. Але в нас якраз тоді, як ми вивезли ті бджоли, вивезли з зимівника, тут, коротше, був дурдом. Зима така стала, знову, що на 2 тижні, то просто 2 тижні був ураган. От тут з цих в мене було 5-рамочних. Скільки в мене було 5-рамочних? 140. 140, ну я половину. Зразу пропало було після самої зими 10% 140 цих сімей. Чекайте, обернемося. 10% пропало 140 сімей. Це нормально. Більшість не стало кормів. А потім, після тих 2 тижнів поганої погоди, 50% стало, 50 на 50, коротше. Ну, але так і є, маємо то, що маємо. Ага, бачите, все збивається з думки. Чому я матки купив? Я міг їх не купувати. Мені би стало моїх відводків з минулого року, я свій 600 сімей у мене основних, я їх би не відновив, ніби не відновилося навіть з тими шестирамочниками. Зараз у мене, я не знаю, я ще не рахував, ну 500, може є, може і нема 500. Ось. Чому матки купив? Тому що оці відводки з минулого року, вони досить швидко
ростуть. І далі... На маточники, їх я зазвичай відводки з минулого року не розділяю, я їх переставляю в корпус і все, це в мене є сильна сім'я на мед. Або там продається, якщо не треба. Сім'я вже була готова для пересадки, в сім'ї ці шестирамочники були вже готові для пересадки в вулики. Але... Бджоли пропали, не дуже було і з чого розділяти з основних сімей, там 200 сімей лишилося, і то не всі сильні. То я вирішив, що я розділяю свої всі відводки, ну не всі, процентів 80, і все. Тому що для маточників ще було заскоро тоді, от я тільки... Зараз в мене вже є багато маточників, в інкубаторі є і ну, в стартерах я вам показував. І коротше було вирішення питання таке, я купляю 200 маток, ну це не було куплено 200 за раз, там один тиждень інтервал, 200 маток. Навіть якщо я би міг їх пересадити в цей, в вулик і потім розділити з маточника, але завжди треба думати, дуже багато людей не думає. Ну так є, говорю так, як вони є, не думають і все. Це мені теж не зразу прийшло. Я ж мато тільки заказав, бо собі 50 бакфаст попробувати, а потім ще доказав різних з Чилі, із українських кілька карпатських, з Каліфорнії маю. Також заказав. Менше з тим. І прийшла до мене така ідея, що я заказую 200 маток, я роблю відводки з того, що є, все розділяю, все, що є, що дається розділяти. Бо то я міг розділити ще на 200 маток, але ж мені треба меду. Ось. Довго, довго до мене приходить. Маю на увазі, що не можу думку сказати свою. І було вирішення так, купуємо 200 маток, робимо з них відводки. Коли оцей відводок, як бачимо, вам показав, то три рамки розплоду, два вже запечатаних, одна личинка. Я їм даю нароститися до 4 рамок розплоду доброго, щоб ось цей перший розплід з матки плідної, з відводки, він вже вилупився. Що я буду робити? Я ось цього вулика двокорпусного, а тут є дві сім'ї, одна тут, три рамки розплоду забираю. Пересаджаю в шестирамочник, в мене є ще вільні шестирамочники. І лишаю рамку з розплодом тут, рамку з меду, даю їм порожню, забираю геть звідси і даю маточник. Так я збільшу свої, ну скажімо, тут 50 є, ну всі я тут не зможу так зробити, бо деякі є сильніші, деякі слабші. Щоб не підсилювати слабші, я просто... їх не буду чіпати, а сильніші я заберу рамку розплоду і дам їх маточник, і буде в мене ще один відводок. Це такий план. Думаю, що спрацює. Завжди треба думати, це є бізнес, який би він не був, це є пасіка, це є бізнес. Якщо не думати з сторони бізнесмена, то воно не все працює. Дуже багато людей тут є знайомі мене, це не бізнес. Він каже, що це не є бізнес. Ну правильно, це не є бізнес. Якщо ти збереш там 50 кілограмів меду, то який то є бізнес, якщо половина з того лишень піде на закормити ті бджоли на зиму. Треба завжди думати з сторони бізнесу, чи тобі вигідно це зробити, чи не вигідно було зробити. З точки сторони бізнесмена, мені було вигідно купити цього року матки, хоча вони були дуже дорогі. Навіть якщо би я їх не розділяв потім ще раз, цей відводок на матці, він мені принесе набагато більше меду, він себе відкупе і принесе мені ще й багато, набагато більше меду, ніж відводок, який би я... От ми тільки ж почали, тиждень тому ми почали робити відводки на маточниках. Тут же є три розплоду, а там ще буде через два тижні. Через два тижні лишень починається розплід. Перший вилупиться через скільки? Через 4 тижні. Ну, о. Ось вам і о, от і вам бізнес-план, як то кажуть.
треба завжди думати, особливо у важких ситуаціях, коли трошки є проблеми, треба думати, деколи треба більше вкластися, але в кінцевому варіанті ви більше заберете. З цього. І, ну, і таке. І не, головне не лінуватися, працювати і не відкладати роботу на завтра. Тому що от сьогодні зараз субота, у мене взагалі був план на сьогодні не йти, не працювати. Ну, тільки випустити мати, які мав провести трохи часу з сім'єю, мав щось коло хати зробити, але не поїхали, бо вчора вже ще один точок ми ставили вже корпуси наверх, розширяли їх ще на один корпус. Нам не стало часу, вже пізно було, а понеділок передають дощ. Ми би туди не заїхали, якщо б в понеділок впав дощ за 3-4 дні, бо там погана дорога. Ми мусили сьогодні зранку поїхати, я поїхав, маточники випустив, зробив. Мусив маточники забрати, матки випустив, маточники забрати з... Бо там вже готові були інкубатор поставити. Отут під'їхав сюди, тут виявилися ще роботи на годину. І такі-то справи. Коли є ви, якщо є пасічник, що ви хочете бути, щоб вам все получалося, ніколи не треба відкладати. Це важко деколи. Наприклад, я зараз забираю в час своєї сім'ї. Наприклад, завтра також я пообіцяв дочці, дочка мене майже не веде. Пообіцяв дочці, що там її відвезу на каруселі. Але все ж таки до обіду, вона там відкривається з 12 години, до обіду в мене знову є робота. Мушу зранку поїхати, має зранку до мене люди приїхати маточники забрати. Маю зранку прививку зробити і маю закласти маточники ще у відводки. Ось, і є у мене помічник, так само помічник зараз працює, щось друге робить, і так само у нього завтра є робота, але які б помічники не було, ніколи ви на 100% не можете надіятися на них, тому що ніякий, який би робітник вам не був, ніякий робітник не зробить так, як ви. І треба, що я можу сказати? Головне не лінуватися. Не лінуватися і працювати. І тоді все буде получатися. І думати, дуже багато думати. На цьому буду закінчувати, напевно. До побачення, дякую і слава Україні!